Річні збори членів товариства «Мічурінець» відбулися у Коломиї. Підсумовувати діяльність садово-городньої організації зібралося чимало людей. Вони обговорювали проблеми та напрацювання товариства. Репортаж Надії Неплюхіної. Основне завдання товариства – це ефективне використання земель членами організації. Ділянки коломияни отримують для ведення сільського господарства та відпочинку, розповів голова правління Олександр Костюченко. Проте не завжди праця дає результати, яких очікуєш, зокрема, коли трапляється повінь. В июні і лютому 2010 року були проливні дожди, садові участки були затоплені водою, весь урожай вимок і згнів. Садоводи обратились до управління з просьбою компенсировать материальные затраты посевного материала. Правление, в свою очередь, обратилось до главы места. Мы ходили 12 дней для того, чтобы обследовать 300 гектар земли или 4000 садоводов. Значит, это было нелегко, это надо было правду, это действительно сказать то, у кого потоплены, у кого не потоплены. Значит, насчиталось 618 садоводів-учасників, які були потоплені водою. Члени товариства, які постраждали внаслідок повеней, очікували компенсації – 50 гривень за сотку. Загалом вийшла кругленька сума – 200 тисяч гривень. Проте цих грошей садоводи не отримали. Говорив Олександр Костюченко і про неналежну охорону ділянок. Через це дачі часто потерпають від крадіїв. У 2010 році було немало случаїв воровства в садах, зломів садових домиків, поджог садових домиків, воровство металу, труб, арматури, сітки, ограждення, велосипедів і інших лишніх речей садоводів. Говорили на підсумкових зборах і про електрифікацію дачних будинків, а також про приватизацію земельних ділянок. Коли цей процес був начебто безкоштовним, далеко не всім членам вдалося зробити це задарма. Коли пішла безплатна приватизація, ми подали 187 чоловік, щоб приватизувати безплатно. Приватизували безплатно 43 чоловіка. Прошел год. В конце концов, я получил позавчера 35 дел, которые вот список передо мной, которые нужно начинать сначала все. Вина не наша. Значит, вина там земельной комиссии. Она там, значит, ну, тормозила наши дела по неизвестным причинам. Садове товариство «Мічурінець» створено у 1959 році. Налічує більше 4 тисяч членів і має у своєму активі 300 гектарів землі.